Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про важливі речі. Про те, перше, що відбулося в Угорщині. По-друге, куди ми рухаємось. По-третє, що у нас відбувається, як ми активно протистоїмо Росії, і чи не заважають нам внутрішні питання протистояти. Вибачте, про це та інше будемо говорити сьогодні з народним депутатом України, секретарем комітету з нацбезпеки, розвідки і оборони, полковником СБУ Альфа, ну і просто людиною, яка останні більше ніж 10 років захищає країну, 12 років і на фронті, і в політиці. Роман Костенко. Привіт, Роман, 25 календарей літом. Не 12, а 25. я кажу на фронті. Я сказав про фронт 14, так, я сказав на фронті. Дивись, друже, я добре знаю, скільки. Відкритий фронт в Службі безпеки ми завжди працювали. Ну, я це розумію. Але давайте почнемо з Угорщини. По-перше, як тобі результати виборів Угорщини? От як ти їх оцінюєш? Чи варто сподіватися на полярну зміну у відносинах між нашими країнами? І от взагалі, які в тебе очікування? Ну, точно очікування краще, ніж були. Я думаю, що ми не маємо там затьмарюватись успіхами, що завтра все для нас зміниться. В заявах нового майбутнього очільника чутно такі, знаєш, нотки того, що да, ми там дуже добре, що ми розблокуємо допомогу 90 мільярдів. Я скажу, це те, що нам зараз конче потрібно. Дуже і навіть дуже, тому що це є питання, без якого ми можемо, грубо говоря, не вижити. І це питання потрібно рухати. Не вижити на рівні країни, ти поясні. На рівні країни, на рівні війни, у цій війні, тому що росіяни ведуть свою війну, у них є якісь запаси, а у нас питання саме, наш бюджет був в тому числі розрахований, є дефіцит, його треба чимось заповнювати. Ми розраховували на міжнародну допомогу, тому вона нам потрібна. Це головне питання, яке нам, скажімо так, яке вирішить, яке дасть нам можливість рухатись далі і протистояти Російській Федерації. Деякі заяви, ті, що він сказав, наприклад, щодо нашого вступу в ЄС, або він це говорить, дивлячись реалістично, або в нього такі ж, скажімо, погляди на те, що Україні не час іти в ЄС. Якщо чули заяву, він сказав, це буде там не найближчі 10 років, і ми проведемо референдум. Я зараз не готовий це сказати. Можливо, він поміряє це питання непопулярне в Угорщині, він намагається підігравати виборцям. Таке теж буває, що на загал видають одну інформацію, самі будуть рухати і допомагати. Але це такі освіжаючі заяви, які кажуть, що не буде прямо, що прийшли і відразу в нас дуже гарні відносини. Але ще раз скажу, на даному етапі навіть ці питання, вони для нас зрозуміло краще, ніж Орбан, бо той був ворогом і робив Угорщину нашим ворогом. Оце важливе питання. Також була заява, що ми також не будемо дружити, він сказав, ми не будемо дружити з Росією, але ми точно не будемо відмовлятися від нафти і газу. І я думаю, що буде питання підніматися трубопроводу також, але вже з інших позицій, можливо. І тут уже тоді ми відмовляли ворогу, а тут уже будемо домовлятися з новим лідером, який прихильно ставиться до нас. Як мінімум робить такі заяви. Тому, я думаю, точно станом на зараз так виглядає, що це дійсно краще. І я буду сподіватися, що це дійсно така перемога не тільки України, а й всієї Європи. Тому що Угорщина – це така пухлина була на Європі, яка підтримувала Російську Федерацію, по факту диктатура, яка загрожувала всій Європі, і ми бачили, що Європа не могла, безсила була з цим щось зробити. І оце іще дуже такий важливий фактор, що Європа не може сама себе вилікувати, а чекали, поки там пройдуть перевибори. Нема ніяких механізмів, щоб допомогти нам, якщо одна країна проти. Тому все ж таки я вважаю це позитивно, а вже всі інші кейси будемо дивитися і реагувати на кожен конкретний окремо, для того, щоб робити висновки, яку політику буде нова партія і новий прем'єр-міністр, які по факту взяли 138 голосів в парламенті, де 133 є конституційна більшість.
Да, в них своя монобільшість тепер. Подивимося, як вони її будуть впоратись. Там я до речі, не дуже створюю собі ілюзії, бо я непогано знаю історію Мадяра. Вони разом були в одній партії з Орбаном. Там був особистий конфлікт, через це розходження. Але питання в іншому. Сьогодні він заявляє про те, що готовий телефонувати Зеленському і розбудовувати відносини з Україною. Це позитивно. Це перше. Друге, він каже про те, що уряд прагнути з Україною союзницьких, якщо можливо, дружних відносин. І це дуже важливий пункт. Коли він каже про те, що треба врегулювати відносини України з прав угорської меншини, це, до речі, питання, яке треба буде вирішувати, навіть попри те, що не дуже хтось хоче це робити. І більше того, коли кажуть у нас, а українська меншина в Угорщині врегульована, так? Є і самоврядування, є організації, є і державна школа в Бухаресті, в Будапешті, вибач, будь ласка. Є, тобто є. Єдине, що українці, які живуть в Угорщині, вони не є деструктивним елементом, і вони знають не лише угорську, а й українську. Це дуже важливо. А угорська меншина, яка живе в Україні, переважна більшість погано спілкується не просто українською, а інколи взагалі її не знає. А угорську знає добре. І тут важливий баланс, щоб і змотивувати їх вивчити свою мову українську, бо вони громадяни України. І все ж таки виконати зобов'язання перед Європейським Союзом. Ми все одно повинні будемо це робити. Бо інакше ми отримаємо заблокований шлях знову до ЄС і повернемось туди, звідки от тільки зараз намагаємось вирватися після такого застарілого конфлікту з Орбаном. І це дуже важливо. Окрема історія, і це теж дуже важливо, що коли обмовка по Фрейду, коли Мадяр каже, що 10 років, і він каже те ж саме, що кажуть і інші європейські політики. Просто він почав озвучувати, раніше озвучував це Петр Павел, раніше озвучували це ще декілька політиків, зараз і він озвучує. Але він каже, що Україна стане членом Євросоюзу. Тут треба розуміти акценти, і це дуже важливо. І все ж таки, головне, він проугорський політик. Це всі повинні зрозуміти. Він політик, який вболіває за Угорщину. І це треба, щоб і нам стало зрозуміло. У нас повинні політики бути проукраїнські, які вболівають за Україну і відстоюють свої позиції. І це найголовніше. От тоді на базових засадах ми можемо говорити і з Мадяром, і зі всіма іншими, і знаходити компроміси. Можемо. Але тут головний ще один момент. Дивись, багато хто зараз звертає увагу на те, що от він буде говорити з Росією. Але ж, давай відверто казати, не він один чекає можливості говорити з Росією і отримувати дешеве енергоносії, попри всі заяви Європи. Я від італійців чув неодноразово, при тому не пересічних італійців, а саме від політиків, що раніше Росія вигрібала все – електроніку, кафель, їжу, одяг, шкіру, все. А зараз цей ринок закритий, бо санкції. І вони дуже хочуть отримувати звідти дешеву нафту, дешевий газ, а туди скидати свій товар і підіймати своє ВВП. Тому тут треба теж розуміти, що відбувається. І от в мене до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, чи не вважаєш ти, що сьогодні в Європі посилюються ті сили, які починають дивитися на питання співпраці з Росією меркантильно, забуваючи про будь-які моральні принципи і говорячи, нам потрібно все ж таки бабло. Тобі не здається, що їх стає більше? Ось тут десь можна це відслідкувати, але я скажу, що перемога Мадяра є таким показовим прикладом для всіх цих сил, які намагаються туди дивитися. На чому же Орбан будував свою предвиборчу кампанію, ти розумієш, що наш президент... На антиукраїнській риториці. Жорстко більше на бікбордах, ніж, мабуть, Мадяр чи Орбан. Тому що намагалися таким, скажімо, на
тому, що нам потрібна допомога, на тому, що ми там десь просимо цю допомогу, ну відверто просимо, десь протягнутою рукою, десь нахрапом, десь ну, різними способами. Але і він таким чином намагався побудувати, що як наче всі кошти європейські йдуть в Україну, і замість того, щоб розбудовувати, давати там кредити Угорщині або і іншим країнам, що там розвивати Європу, що дають Україні. І таким чином переб'ю. Маленька ремарка. Я нещодавно читав опитування серед угорських пенсіонерів, саме опитування серед угорських пенсіонерів. Робили не угорські соціальні компанії. Так от, переважна більшість угорських пенсіонерів вважає, що якщо б не Орбан, всі б гроші Угорщини, я не жартую, пішли б в Україну, а Угорщину б заселили іноземцями. І от це вбив їм. Да. Так от, оцей приклад того, що проти України, предвиборча кампанія проти України, реально кандидат програв, і програв дуже серйозно. І це, ще раз кажу, показовий приклад для тих, хто сподівається в майбутньому будувати на цьому свої якісь передвиборчі кампанії. Що був там прем'єр-міністр діючий, який мав всю адміністративну владу в себе, і в тому числі через виступ, підтримку диктатури, виступ проти, ну давай правильно це будемо називати, жертви агресії, там проти президента цієї країни, щоб там у нас всередині не було, не зміг подолати свого конкурента, тому що ще раз ці тези, і це показує ще раз, що нормальні, адекватні люди все-таки підтримують, що Росія є агресором, що ми є жертвою агресора і що ми б'ємо за демократію, за праве діло. І це ще один позитивний момент, який ми можемо взяти з угорських виборів, на які ми раніше, можливо, не звернули увагу, а зараз так прискіпливо за ними слідкували, тому що реально це наш шанс отримати кошти і закупити зброю, і підтримати нашу економіку. Це факт. І я скажу, що це одна із тих причин, чому я вболівав за Мадяра, тому що кошти – це те, що зараз нам потрібні. Дуже навіть, можливо, не всі розуміють, наскільки вони нам потрібні. Я навіть зараз не кажу про зброю, там, про мобілізацію, про що це паралельний процес, але ми розуміємо, все це, всього цього не буде, якщо ми не отримаємо кошти, бо, на жаль, війна зараз дуже дорога. Для нас цей кредит – це не перебільшення, як повітря для людини, яка задихається. Це справді, і це нас рятує. Але дуже погано, що Європа не знайшла інших способів, як чекати, поки пройдуть вибори в Угорщині. Це факт. До речі, щоб всі розуміли, ми зараз не отримуємо теж гроші. Нам треба буде дочекатися, поки сформований буде уряд, і уряд вже розблокує. Кажуть, що це буде доволі швидко, але сподіваємося, що до кінця цього місяця вже встигнуть. Але, повертаючись до наших питань. Друзі, я щиро дякую вам, що ви дивитесь цей ефір, підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте відео. Це важливо. Я сподіваюся, ви вже поставили вподобайку, яка є підтримкою каналу. Бачу ваші коментарі. Перший сьогодні, мої вітання з Києва, Троєщина. Ну, як завжди, центр всесвіту був перший сьогодні на каналі, і я дякую. Далі Барселона, далі Італія, Сардія, що це сьогодні міжнародка, Торонто, Одеса, Київ, Кривий Ріг, Британія, Дніпро. Пишіть, звідки ви дивитесь. Пишіть, звідки ви дивитесь зараз цей ефір, куди закинула вас доля. Ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть місто, селище, країну, область, регіон. Пишіть, це важливо. Географію наших глядачів ми завжди вивчаємо і аналізуємо. Вінниця теж бачимо. Сакі, Харків, пишіть, це важливо. Романа, скажи мені, будь ласка, у тебе є такий колега в комітеті, Веніславський. Дуже людина, скажімо так, часто висловлюється так, що потім треба ставити запитання, що він хотів сказати. Історію з мінами, коли він виправдовував те, що у людей просто, це не браковані міни, це просто наші солдати погано їх використовують, стала взагалі таки базовою. Зараз гучні заяви «Слуги народу» Веніславського про космічні сили та перехоплювачі орішників викликають дедалі більше запитань.
Вони нагадують історію з українською вакциною від COVID-19, на яку Давайте виділили... задаш питання, а я тобі відповім. Просто А я ти задаю, задаєш таке а я питання, бо задаю я питання. збираюсь підтверджувати те, що я ж обізнаний Супер, ситуацією. я тому і запитую. Бо ти так вже подаєш, що хто-то буде підтверджувати, то і... Я підтверджую, що історія по дійсно народу. нагадує. Романе, дивись, у нас тут діалог, я тому кажу, я ж перебивав. Є історія з вакциною COVID-19, від COVID-19. Зеленський 4 каналам це розповідав в ефірі, яка вона класна, скільки все зробили, все, от. Це був 20-й рік. Зараз хочу нагадати 26-й. Вакцини немає, гроші витрачені. І ніхто не побачив ані вакцину, ані звіту за ті гроші. У України є можливість створити оцей перехоплювач орішників, чи це чергова схема? Бо нагадує відверто, я тобі скажу, от щось таке. Бо коли я це почув, я скажу відверто, в мене відчуття схеми. Я тому й тебе запитую, як людина, яка знаходиться в профільному комітеті. Підтвердь або спростуй. Дивись, на рахунок того, там, чи потрібно нам робити перехоплювачі... Нам все потрібно. Можемо чи ні? Звичайно, потрібно. Де вони можуть перехоплюватись, де найбільш уразливий момент, це, звичайно, в космосі, коли вони виходять на пік своєї, виходу для того, щоб заходити на на пік балістичної траєкторії. Питання, і це типу все теорія, яку ми говоримо там. І Федір у нас в комітеті, він займається космічними питаннями. Він був ініціатором закону про космічні сили, і доволі багато речей зв'язаних з ракетною програмою. Він щось робить сам, щось допомагає. Стосовно пусків ракет, ми знаємо і в світі, і у нас, скажімо так, були випробування і напрацювання, коли деякі ракети, коли в нас немає можливості їх запускати з стартових майданчиків, до прикладу, наземних, а ми ж розуміємо, що коли ракета йде на балістичну траєкторію, найбільше вона витрачає палива, це на старт і там на вихід в таких тісних слоях атмосфери. Так от, один із варіантів, це коли ракета поміщається, і я скажу, що ми це випробували, я бачив відео цього, коли ракета поміщається внутрі транспортного літака, і звідти вона потім витягується, стартує, і вже там, наскільки літак підніме, по факту ми економимо оце відстань від землі, там 8-10 тисяч кілометрів, оскільки в нас там немає цих пускових. І цей старт цілком можливий, і я знаю, що деякі іспити проводились, тому я думаю, що це той напрямок, в якому потрібно стартувати. Те ж саме Росія робить на своїх Міг-31 з ракетами, та ти бать, з голови випало, які носять під фюзеляжем ракети гіперзвукові свої. Я думаю, всі знають, з голови випало, буває таке. Про Орешник кажеш? Ні, не Орешник, які під Міг-31. Кінжал, бачиш, з голови випало. Те ж самий принцип використовується, тільки не всередині фюзеляжа транспортна, а тут взагалі за рахунок швидкості вони під фюзеляжем, і вони так само скорочують оцю, скажімо, відстань і задають її швидкості. Тому це цілком реальні речі, які треба розвивати. І я вважаю, що він правильно каже в тому, що це потрібно розвивати, тому що він в цій темі працює. Я тут не хочу казати, що там є щось космічне, чи він не правий, він доволі обізнаний з цими історіями. І для мене це також було диво, коли я бачив, коли мені спочатку керівник Павлоградського хімічного заводу ще до війни показував це на схемах, як летить літак, з нього витягується ракета, і потім вона стартує і там вже уходить на балістичну траєкторію. А тут, наскільки я знаю, вже були випробування щодо того, щоб як мінімум витаскувати цю ракету і задавати її там напрямок траєкторії. Тому немає нічого космічного, правильний напрямок. Я думаю, нам, як країні, яка колись була передовою в космічних технологіях, потрібно як мінімум хоча б повернутися до того, що в нас було, не говорячи вже йти вперед, коли деякі країни вже там навколо місяця літають. Тому потрібно рухатись. Це космос, не космос той, про який ми подумали. Тому так. Давай подивимось. Мене хвилює в цій історії, ти ж бачиш, я на чому акцентую увагу.
Вакцину проти ковіду створили багато хто у світі. Але от дуже цікава історія. В Україні оголосили, президент оголосив, розповів, але цю вакцину ніхто не бачив, а гроші на неї виділили. Я б дуже не хотів, щоб знову виділили гроші, а потім сказали, ну не змогла. Як історія з... Я як мінімум бачив, може я зараз скажу, я як мінімум бачив відео, коли зараз уже в цей час ракета ця з парашутом витягувалась з ляжа і, скажімо так, це такі випробування були. Мені отак показали, якби це не, скажімо так, це іде, ну, це правда. Якби, тому тут я б проти Федора не стартував, бо він знає, що каже. Ну, враховуючи, як у нас запустили супутник, той самий, пам'ятаєш історію? Ну, то ж ти пам'ятаєш, що супутник це окрема історія. Речі займалися люди. Вони готові, ми про це всі говорили. Дивись, це не говорить про те, що ми завтра це зробимо, але це говорить про те, що потрібно в цьому напрямку 100% працювати і не потрібно, от знаєш, дуже часто, що буває, коли приходять якась там молодь або якась там нова команда, або ще й каже, от все, що було, це неправильно, зараз ми все нове принесемо і все буде працювати. А те, що там десятками років, там по 50 років напрацьовувалось, то вже старе. А реально всі технології, все працює на тому, що було ще у нас на Южмаша напрацьовано. Да, можливо, самі, скажімо так, якісь там плати, вже нема ламп, да, замість них виконують інші девайси ці ролі, але сам принцип він залишився, подолання, скажімо так, атмосфери, слоїв атмосфери, запуску ракет там і всього іншого. Тому потрібно працювати паралельно і нове створювати, і не забувати те, що працююче. Уважно спостерігаємо, слідкуємо. Ще раз кажу, головне, щоб це не стало схемою, бо таких історій у нас вистачає дуже багато. І на війні, на жаль, ну це вже перманентна ситуація. Але дивись, у нас же є інше. На початку війни нас всі казали, де наші ракети? Всі шукали. Тут почалась зараз така ера ракетобудівництва. На початку квітня в оборонно-промислових колах обговорювали ймовірне замороження взагалі ракетної програми Сапсан. Йдеться про зупинку розгортання масового виробництва нової балістичної ракети, при цьому ще у червні 25-го року про ракету, як народжену війною, казав навіть президент. Тоді ж президент Володимир Зеленський заявив, що триває робота над запуском Сапсана у серію. У грудні 25-го року він же підтвердив бойове застосування цих ракет. Зараз про Сапсан ані пар з вуст. І це мовчання, до речі, співпало з інформацією з тим, що у Firepoint теж є є балістика. Вибач. Після появи Firepoint в інформаційному просторі з інформацією про власну балістику вже ні про Сапсан, ні про Нептун, ні про Паляницю, не про Січ, взагалі теж крилата ракета, ніхто нічого не каже. До речі, про Паляницю президент казав в серпні 24-го року, а зараз знов нічого не чутно. Це збіг обставин, чи за рахунок держави створюється приватна компанія, яка акумулює всі виробництва в собі, наприклад, і Сапсана, і ще щось. Чи це просто дійсно збіг обставин? І що Сапсана? Я зараз спробую все так розкласти по частинам, розглядав це питання. Тому що це складне питання. Ну, по-перше, коли ми говоримо про ракети, я хочу відразу сказати, що у нас є вже одне напрацювання, це ракети «Нептун», яких у нас там 4 види, і вони далі модернізуються, і це вже наше надбання, яке в нас буде, скажімо так, нашою візитівкою. Єдине, в чому проблема зараз, що ми їх не масштабуємо, це ще раз кошти. Ми вийшли на серійне виробництво, вони показали свою ефективність, але ще раз, це крилаті ракети. А ти зараз говориш про балістичні ракети. Да? В чому різниця для наших глядачів, що крилата ракета – це як літак, вона летить, там огинає складки місцевості, летить там на низьких, на вищій, на низькій, на вищій висоті, да? І заходить вже на ціль над землею, як літак. І, звісно, як літак, там швидкості невеликі, там до 900 км на годину, і її легше збити. По факту вона для комплексу ПВО виглядає так само, як звичайний літак, а це є досить досяжна ціль.
Тому це відкладаємо в сторону, ефективні ракети, да, з можливістю їх збивати. Далі та сама крилата ракета «Паляниця», про яку ти сказав, вона є, я був нещодавно на виробництві, вона робиться, її використовують. Є деякі там нюанси, постійно дороблюються, де щось, не буду казати по чому, але вона є і вона, ця ракета є. Використовується. Які ти там ще казав, ракети Барс, Барс теж ракета є, працює. Ну, це не ракета, це ракетка, я би їй сказав, тому що ну, ракети це щось серйозніше, це, до прикладу, там більше 150 кілограмів бойова частина, це вже ракети. Все, що Сапсан менше. і Паляниця. Про «Паляницю» я сказав, що Да, вона що є. Сапсан? Вона працює, держава її робить. Далі говоримо окремо про Сапсан. Балістика це інша зовсім принцип роботи. Це ракета, яка стартує там з землі, да, як наш Сапсан вилітає на висоту десь приблизно 70 кілометрів, і потім під своєю вагою там з неймовірною швидкістю несеться вниз, тому і проблема її збити, тому що швидкість дуже велика. В чому різниця між Сапсаном, наприклад, і там балістичною ракетою FP-7, якщо я не помиляюсь, я поясню далі. Так от, ця ракета, вона почала розробляти ще в 2012 році, потім вона була названа «Гром», у нас не було їх коштів, її назвали «Гром» і робили її «Грім» для Арабських Еміратів. І вона була там таким за скороченою дальністю 280 кілометрів, тому що це експортний варіант, який нам дозволявся робити максимум. Ну, назва гарна, «Грім» згоден, да? Потім вже ж, коли почалося... Якщо і врахувати, що у когось позивний такий, ну то так, непогано. Тому я дуже скромно сказав Роман Костенко. Да, я слідкую за цією ракетою, за її роботою. Вона вже, скажімо так, підійшла до, скажімо так, до завершення фази своїх іспитів, були позитивні пуски, далі йде наладка, тому я вважаю, що це хороша ракета, яка там в перспективі найближчий час має стати на озброєння, виконувати завдання. Там зараз іде питання підбору бойової частини, чи це буде, і це буде і фугасна бойова частина, це буде, а вже є і осколкова бойова частина, це буде і касетна бойова частина, теж досить важливо. Але звичайно, це та ракета, яка має бути. Це класична аеробалістична ракета, яка має стояти на озброєнні і яка має бойову частину 400, якщо не помиляюсь, 50 кілограмів. Це вже про щось. Це вже щось типу «Іскандер-М». Якщо ми говоримо там про інші ракети, наприклад, Firepoint, наскільки я знаю, там просто балістична ракета. Тут аеробалістична ракета. Що це означає? Коли, ну, по-перше, ще раз кажу, це класика. Класика, хоч вона й дорога, але це класика, з якої потім можна стартувати далі і робити інші ракети на 500, на 1000, на 2000 кілометрів. Так от, що таке аеробалістика? Да? Якщо балістика просто летить, виходить там на якусь пікову точку вверх і потім під своєю вагою просто летить вниз, і як збиваються? Далі стоїть, наприклад, комплекс С-400, він вираховує траєкторію, наскільки, коли, в який час вона буде, до прикладу, в даній точці, пускає туди ракету, і балістика, ну, скажімо так, попадає в ракету, знищується. Наша ракета аеробалістична. Це означає, коли вона сходить уже з балістичної траєкторії, вона починає маневрувати. І її практично неможливо збити. Оце те саме, чому так важко збиваються російські «Іскандери-М», тому що вони маневрують. А наша іще краще. Тому, ще раз, це історія, про яка буде там мати, ну, я не знаю, 90% влучання, можливо, і 100%. Оце важливо. Оце сучасні ракети, які дозволяють майже 100% знищувати цілі. Да, вони дорожчі, да, вони, скажімо так, складніші в виробництві, але в даний час мало мати просто звичайну балістичну ракету, тому що її буде може збивати звичайні комплекси ППО. Тому ще раз,
цю ракету, яка в нас є Сапсан, там ходять слухи, що там хочуть її прибрати, не хочуть. Давайте подивимось, хай там міністерство заяви свої зробить, які в них плани. Але моя думка, що ця ракета 100% має бути, зняття її з виробництва або просто зупинення фінансування – це злочин для держави в цей момент. Вона має, ракета ця бути, і ми маємо її розвивати далі по дальності ураження, не дивлячись на те, що там нам кажуть, є якісь альтернативні, у нас там Firepoint або ще інші, це паралельні речі, які мають розвиватися. Такої ракети класичної, доведеної до кінця, у нас немає. Інше питання, що вона там коштує дорого, не буду казати, скільки зараз в даний час, але на то є причини. І я думаю, не буде секретом, якщо я їх скажу, що, наприклад, їх роблять державні підприємства. Сам розумієш, що таке державні підприємства часів Радянського Союзу. Старі підприємства, які мають великі накладні розходи, там пояснюючи, що таке накладні розходи, це, наприклад, підприємство, яке робить один виріб, а у нього там 1000 гектар землі, 1000 робітників, які не пов'язані з цим, там дуже великі цехи, там, або, наприклад, якісь на утриманні знаходяться, і робиться один виріб. І, звичайно, в цей виріб накладаються оці всі розходи, і вона, ця ракета, стає дорогою. Так от, нема того, хто може прийняти державницьке рішення і вирішити це питання. Я би що зробив? Я би взяв цю ракету, або, скажімо так, не ракету, ми давно про це говорили, документацію з цієї ракети і віддав би його якомусь приватнику, з якого були взяті зобов'язання, що він це, по-перше, нікуди не дасть, по-друге, він буде підконтрольний державі, по-третє, звичайно, йому треба дати гарантії, що держава їх буде купувати, і по-четверте, ну, скажімо так, мають бути правила їх виготовлення. І я тебе запевняю, що через деякий час ця ракета була поставлена на масове виробництво, доведена до кінця, і навіть би, я знаю, що є деякі компанії, які готові за свій рахунок, навіть не потребуючи державного фінансування, довести їх до, скажімо так, нормального бою. Тому, ще раз, в жодному разі ми не маємо відмовлятися, ну, дуже багато коштів потрачено. По-друге, ще раз, це класична аеробалістична ракета, якої, ну, можна на пальцях порахувати країни в світі, у яких вона є. Це і внутрішній потенціал, потенціал для війни, потенціал для розроблення подальших зразків і потенціал шалений, просто експортний в подальшому. І, ну, і ще багато можна знайти питань. Тому ще раз, якісь там чутки ходять, що щось хочуть зупинити або припинити, але ще раз, це все на такий зараз чутки. Я не бачу здорового глузду, щоб це робити. І тому я думаю, що там міністр або ті, хто за це відповідають, чітко оцінять ситуацію і зрозуміють, що це паралельно. Firepoint хай робить, ніхто нічого не говорить, хай працюють і дай Бог їм поскоріше цю ракету довести до ума. А ця ракета має йти своїм шляхом, бо це, ще раз кажу, наша візитівка і для війни проти Російської Федерації, і для подальшого збільшення дальностей, і для зброї як стримування. Ну і, можливо, ми колись якісь інші засоби будемо розробляти більш суттєві, яким потрібно будуть носії. Я погоджуюсь з тобою, але два моменти. Диму без вогню не буває. Це перше, це обговорюється в всій ракетобудівній галузі зараз, і всі розуміють, що відбувається. Деякі злі язики з Міністерства оборони кажуть, що є загроза того, що всі кошти будуть спрямовані тільки на одну компанію. І це не та компанія державна, яка виробляє Сапсани. Більше того, вони кажуть, що Сапсани значно, так, вони дорогі, але значно ефективніші, і в них з влучністю набагато краще. Тому є нюанси. І те, що зараз... Є нюанси з тим, що ти говориш, але потрібно ще раз. Дуже є велика загроза, що частину технічного персоналу для того, щоб, ну, скажімо, послабити цей напрямок, просто перекинуть на іншу компанію разом з бронюванням. Про це незабаром, я знаю, будуть публічно говорити зараз. Це виходить вже на загал. Тому мені б дуже не хотілося, щоб чиїсь приватні інтереси стояли на першому місці замість державних. А те, що ти кажеш, що варто передати, я вважаю, що варто зробити спільне підприємство. Державно-приватне. Не працює. Не працює. Повір мені. Ну, дивись, держава заходить як в установчий капітал, інформацією, технологіями, всім іншим,
А Де є держава, дивись, оці всі речі мені вже показала я війна. Завжди, де є приватники, вони більш ефективні, вони витрачають менше коштів, вони не витрачають кошти на ДКР, так звані дослідницько-конструкторські роботи, де мільярди просто тонуть. Я вважаю, коли вже це є, і я більше бачив успішних саме приватних компаній. Я зараз не лобірую якусь конкретну, але війна показала, що вони швидше підлаштовуються, особливо коли там професіонали, ну які, на жаль, колись були в приватному секторі, які були виховані там, але вони йдуть туди, де більше можливостей, більш гнучка система. От я тобі кажу, от саме в цьому випадку, ми вже давно про це говорили, віддайте, візьміть на контроль, зарегулюйте, але правильно зарегулюйте, в плані того, щоб не передавались технології, і у вас буде ракета Сапсан там через короткий шлях. Якщо не зробите, будете витрачати кошти і ще далі. Ну, вона вже зараз доведена, питань нема, але питання масштабування, ми ж хочемо там не 100 ракет, а, наприклад, 300 ракет в рік. І оце питання, яке потрібно робити. Питання в іншому. Є інші приклади, наприклад, той же самий Ізраїль чи Сполучені Штати, яким вдається, якраз залучаючи державу, отримати максимальний результат. В Сполучених Штатах весь оборонно-промисловий комплекс приватний. Ще раз тобі кажу, а тут я тобі розповідаю з приводу приватного комплексу. Гроші на це виділяє держава, і держава має, звичайно, виділяє держава. По-іншому працює. І я тобі можу сказати, що ті ж самі Абрамси, які відбуваються, це на заводах, які давала гроші держава для їх створення. І це держава, коли заходить в це, вона має контролюючу функцію. В Україні трохи інакше. Ми це бачимо. На Фаєрпойнті це бачать всі ідеально. Як тільки віддається, це становиться для когось непогано. Я ще раз кажу, ти Фаєрпойнт зараз демонізуєш. Ні, я був на підприємстві Фаєрпойнт. Те підприємство, я не влажу туди в економічну історію, але реально, знаєш, у нас так буває, як ми з тобою чорне і біле. Я був на підприємстві, я бачив, як воно виробляє, воно реально робить круті речі. Я ще раз кажу, я не лізу туди в економіку, я не бачив, але я бачив ракети Фламінго, я бачив їх дрони, мідл-страйки, діп-страйки. Молодці, хай продовжують, хай роблять. Питання в іншому. Ми всі це бачили. Питання, чому гроші були спрямовані як державні, так і закордонні саме на цю компанію, і це лобіювали державні діячі вищого рівня, а не на державні підприємства КБ «Луч», «Південмаш», все інше. Перше. Друге, я навіть не хочу зараз просто, я тобі як приклад показую. Друге, ми всі бачили, наскільки неякісними були, і, до речі, питання в ціні, бо теж багато чого є. І коли одна компанія, їй віддається переважна більшість бюджету, який є у держави, то теж запитання, а визначається це не по якісті їх продукції, а по бажанню тих, хто приймає рішення. Тому ще раз кажу, колись Тарас Чмут дуже гарно сказав: мутна компанія. І оце найкращий висновок. До речі, радник з точки зору мутна чого? З точки зору мутної економіки, я тут не підтримую Тараса. Я не про економіку, не прозора система і всього. Дивись, я систему не бачив, але я бачив вироби. Для мене це важливий фактор. Системою хай займаються правоохоронні органи. От правоохоронні органи хай займаються. Ну і ті, хто несуть відповідальність безпосередньо в замовленні, це Міністерство оборони. Але те, що я спеціально спілкувався з Альфою, там, силами спеціальних операцій, тому що коли питання піднімалося, я питав, а що ви скажете про FP1, там, FP2? І сподівався, що час там, не те, що сподівався, а очікував, що мені скажуть, ну, такі погані засоби. Перші були погані, сказали, що нормальні засоби. Тому давай будемо реалістами. Якщо щось хренове, будемо казати, що воно хренове. Я ж кажу. Нормальне, воно нормально і летить. З точки зору економіки, ну, є спеціальні служби, хай займаються і хай приймають рішення. Не працюють соціальні служби. Я тобі скажу ще одне. Всі визнавали, перші, які були погані. Але все одне на них скеровувалися. У всіх були перші погані, я тобі так скажу. Почекай. У нас до цього було величезна кількість тих самих інших ракет, але диви, Антонов літає лютий, а Ан-196. Ну, красавчики, також, як і ці, також держава літає добре. Коштує там набагато дорожче, але літає. Рома, питання в іншому. Питання, коли створюється продукт, одна історія, коли він створюється з використанням державних джерел, а також лобіювання на міжнародних ринках,
вищими посадовими особами. І тоді питання, чому саме на цю компанію? Відповідь на це не дав ніхто. І Тобто я оце її головне сприймаю як питання. українську компанію, а ти її сприймаєш як приватну. якусь частну. Ну Та, що, ну, квартал 95 за мене приватники голосували колись, а не скажімо, не держава. Тому я підтримую весь наш бізнес, який є. Хай він буде самий, Супер. от будь-який бізнес, який приносить податки, класний. Ще раз, якщо там є проблеми, хай йдуть правоохоронні органи, хай займаються. Я тобі один приклад приведу. Один. Поки був Міндіч в Україні, він фінансував величезну кількість ютуб-проєктів, розважальних шоу, все інше. Як тільки він шкурнув з України, закінчилося фінансування всіх цих проєктів. Всіх, Романе. І я тобі скажу, вони всі вийшли і сказали, там льви на джипі, всі інші. Вибачте, нам більше Міндіч не дає гроші. Шлагбаум відкрився на енергоатомі, грошей немає на це і все. Тому не весь бізнес... Державна компанія. І ще раз скажу, PowerPoint не державна компанія. Я знаю, я скажу до приватні. Ще раз, хто робить щось добре для війни, я завжди підтримую. Якщо люди будуть на війні красти, будемо відрубувати руки разом з правоохоронними. Думаю, що офігіють всі, коли деякі документи після зміни влади будуть оприлюднені. І я можу забитися, що незважаючи на те, куди кого запрошують в наглядові ради, потім, коли з'ясується, таке шоу буде із націоналізацією компаній, не компанії, із переслідуванням, з усім іншим. Але давайте доживемо до того часу, це теж важливо. Друзі, я дякую вам, що ви активні, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, і от я бачу, що ви дуже активно коментуєте, пишіть, звідки ви дивитесь, пишіть, що ви думаєте. Це все важливо. Місто, селище, країну і ваші думки ми завжди аналізуємо. Романе, скажи мені, будь ласка, ровно рік тому Зеленський заявив, що Україна готова витратити до 50 мільярдів доларів на додаткові засоби ППО і допомогу США. Я тоді написав, що це не відповідає дійсності, бо нема грошей. Сьогодні вже відомо, що це були просто порожні заяви, взагалі, які не були нічим обґрунтовані. На днях шахеди атакували танкер з дізелем біля Ізмаїлу. Я не знаю, ти бачив це відео чи не бачив? Ні, не бачу. Я тобі зараз покажу, щоб ти так зрозумів. І друге відео. Декілька шахедів. А поряд не було не те, що мобільних вогневих груп, не було гепардів, нічого взагалі. Я чув, стрільба ж велась. А я знаю що, так я ж тобі кажу, я спілкувався з цими хлопцями. З ДШК. Стріляють. Ні, ДШК, ще раз, це місцеві, ще раз кажу, я знаю, хто це за військові, я знаю, хто це були. Але вони кажуть, ані мобільних вогневих груп, які могли би на підльоті це знімати. Ти ж розумієш, це проблема. Ти ж добре розумієшся на цьому. Ані гепардів не було, ані нічого іншого. І от тут головна проблема. А чому замість порожніх обіцянок президента немає реальних програм по забезпеченню ППО, наприклад, Одеської області, портів? Бо росіяни туди фігачать постійно, з ранку до ночі. Це ж мені скидають таку кількість відео звідти, при тому наші військові, які кажуть, слушай, ну давай відверто, ну підійми питання це в ефірі. Ну є проблема, всі знають, що на Одещині цим проблема. Чому держава не вирішує? У нас, намагаюсь згадати, 3 дні тому, це було чи вівторок, чи середа, вже не 3, вже більше. Да? 3 дні тому? Ну, це був вівторок, давай так, команда вже тиждень тому, час біжить дуже швидко. Був командувач повітряних сил на закритому засіданні, на таємному, ми задавали багато питань, там розбиралися. Да, не все гладко, багато проблем, і сама головна проблема – це відсутність засобів. Да? Це і війна в Ірані, яка там, скажімо так, не сприяє отриманню нам засобів ППО. Це і, скажімо так, різні інші фактори, які є проблемними. Тому ну, тут сказати, чому саме в тій точці і в той час не було якихось мобільних груп, ну, дуже важко. Я скажу, що важко поставити групи по всій Україні.
так, щоб вони нікуди не прилетіли. Але тут ти правий, звичайно, ми маємо, створюючи єдине локаційне поле, яке має визначати, створювати центри управління, яким зараз займаються. І це одне із завдань міністра. Він, коли йшов на міністерську посаду, він говорив, що його завдання – це, скажімо так, зробити так, щоб шахеди знищували ще на підльоті. І для того там зараз Павло Елізаров, полковник Елізаров, який курує цю всю історію, зараз вони намагаються все це налаштувати. І тут у нас же ж там декілька різних, ну скажімо так, хто збиває шахеди? Це мобільні групи з кулеметами, далі мобільні групи з антишахедними дронами, це гелікоптери, це гвинтова авіація, також ДОСАФи, всі там літають, це армійська авіація, літаки, це засоби РЕП. От всі в комплексі над цим працюють. І оце, і все рівно, і часто їх така кількість, там іноді вони залітають, там, ну, скажімо так, за 500, і дуже складно з цим. Але, звісно, є відповідальна людина, є міністр оборони, є командувач ВПС, головнокомандувач, які несуть за це відповідальність, і, звичайно, одні мають забезпечувати, одні мають їх збивати. Тому, звичайно, питання задавати треба, але і розуміти те, що, мабуть, ще не скоро буде історія, коли ми зможемо знищувати всі шахеди. Тому що, наприклад, якщо раніше для нас було 200 – це багато, і ми вийшли тільки на такі можливості, що ми можемо збивати 200, противник почав запускати 400. Ми знову нарощуємо можливості. Противник побачив, що вже в них з 400 мало долітає, починає запускати 600, 700, 800, 900. І ми постійно намагаємось наздогнати, а це не дуже легко зробити. Це і великі економічні затрати, і це і підготовка екіпажів. Тому що, ну, давайте будемо об'єктивні, мобільні групи з кулеметами, вони не є дуже ефективними, а можемо сказати більше, вони є дуже неефективними, хоча, ну, в них є враження. Але враховуючи, скільки задіяно сили засобів в цих групах і скільки вони збивають, ну, можливо, їх плюс є в тому, що противник знає, де вони знаходяться, і не летить через них. Це також вже заставляє його планувати якось і виводити його шахеди на наші інші групи, які він не може засікти або облетіти. Так само, наприклад, якщо один коефіцієнт враження от в ясну погоду, ми бачимо, що там збивається до 90%. Інше, як тільки починається низька хмарність, як починаються опади, то дрони йдуть, і антишахедні дрони вже слабше працюють. Ну, звичайно, мобільні вогневі групи практично нічого не бачать. Армійська авіація вже не може літати в хмарах. І зовсім інший коефіцієнт збиття тоді йде. Тому тут багато факторів, від яких залежить саме збиття. Над цим постійно день і ніч працюють, але, звичайно, ще не вийшло на той рівень. Всі б хотіли на нього вийти, але, на жаль, і засобів часто не вистачає. Ну і фактори на це впливають різні. Але це не виправдовування точно, це пояснення. Однозначно ми маємо йти до того, щоб такий фактор, як шахеди, був просто закритий, і тоді зовсім інший, ну, питання буде взагалі і в місцевого, ну, скажімо, і в народу нашого, і питання перемовин навіть буде зовсім інше, коли противник не зможе проходити в нашу, ну, через нашу повітряну зону. Я погоджуюсь з тобою. Єдине, що президент пообіцяв 50 ярдів на ППО. Не виконав. Навіть не вибачився за те, що пообіцяв. Вибач, будь ласка. На 50 ярдів він таку кількість шилок, гепардів та МВГ міг зробити, які би якраз на низьких висотах могли би працювати. До речі, я тобі хочу сказати, що питання захисту так званого використання малого ППО, ну це мале ППО, якраз стоїть сьогодні руба. Бо цей горозвісний вже Ізмаїл саме фігачуть одні і ті ж самі напрямки. Я не знаю, де ти взяв 50 ярдів. Дивись, у нас... Це його заява. Почекай, ти що, на закупівлю це заява президента. Почекай. Можливо, це значить питання,
Пане президент, де ви взяли 50 ярдів, якщо у Президент нас... брехло, я тобі кажу прямим текстом. Підожди, я докажу. Давай. Якщо у нас всього на закупівлю озброєння військової техніки, якщо я не помиляюсь, там біля 600 мільярдів гривень, 10 мільярдів це 400, да? Ну, по виходу скільки? 15 мільярдів. На всі закупівлі, 15 мільярдів доларів, на всі закупівлі озброєння військової техніки тут з нашого бюджету. 50, ну, можливо, від партнерів 50, але в нас є інші засоби. Тому 50 якось виглядає нереально, я просто не знаю, я не чув, що він мав на увазі цими 50, тому що це, ну, дійсно великі кошти, які точно, ну, не можуть бути витрачені виключно на ППО, бо їх немає, і є ще інші. Одним ППО не виграються війни, так само, як і в обороні без наступу, також вони не виграються. Погоджуюсь з тобою, просто президент бреше постійно і жодного разу не вибачив. Ну, це твоє трактування. Є проблема. Ні, це не трактування, це факт. 3000 ракет. Я не чув в цьому контексті 50, можливо, там на... Я можу тобі зараз зацитувати. Хочеш, я зараз найду і зацитую. Заяву Зеленського про 50 мільярдів, які він готовий витратити на закупівлю ППО. Це ж не є ключовим нашого ефіру. Ні, я розумію, просто я кажу, що я ж не прикручую, я кажу, як є. Ну, я тобі показав приблизні цифри. Я з тобою погоджуюсь. Є. Питання ж не в тобі, не в тому, хто тебе дивиться на це. Просто президент постійно обіцяє 50 мільярдів на ППО, блекаут в Москві, 3000 ракет до кінця року. Кожен раз наступна заява брехливі, чим попередня. І нічого не робиться. Просто заявами нічого не може досягнути. Або ти робиш мовчки, а потім кажеш, от бачите, який я крутий, я зробив, або ти мовчиш. І це найкраще. Я мовчу. Ну чому? Я можу сказати, що завдяки тобі питання з оптоволокном вирішується. Мені кажуть про це ті, хто займається дроном. Завдяки тобі зменшено... Дивись, я знаю, що ти робиш. Я тебе навпаки не виправдовую, я кажу просто. Я за кожною окремою людиною окремо слідкую. І коли мені тебе хвалять, виробники дронів, військові, ще хтось, генерал Марченко, то я можу сказати, що ти робиш. А коли він говорить і не виконує, ну, слушай, ну що я можу сказати? Хай або вибачається, або припиняє брехати. До речі, дивись, от з брехньою і за всім іншим. До бронювання теж все більше питань. Схеми з бронюванням не є новими, давай відверто. Після розплідників вірблюдів і пересувних цирків з'явилися нові структури, які бронюють під сумнівним приводом. Так, один з пропагандонів Банкової, Петров, проти якого відкрита вже 5-та справа у правоохоронних органах, знову отримав нове бронювання. Після військового цвинтаря він отримав як співробітник дачного ТВ-каналу. Дачного, який має критично важливу для інфраструктури важливість. Ну це треш взагалі. Подібні структури по бронюванню своїх для влади є деструктивним елементом, який точно не робить мобілізацію краще, а СЗЧ менше. Тому що всі розуміють, влада своїх там пристроїть, там притулить і все буде нормально. То чи не прийшов час закрити ці схеми для ухилянтів від влади, і на які, до речі, ще й заробляють непогано бариги? Ну, тут не можна сказати, прийшов час все закрити бронювання або... Не бронювання, а саме от такі історії. Ні, ну тут потрібно кожну історію розглядати окремо. І, звичайно, якщо ми бачимо, що людина чисто уникає служби і намагається знайти собі місце, де забронювати, звичайно, з цим потрібно розбиратися. Але якщо влада не розбирається, значить їй вигідно це робити. І багато про це хто може говорити, ти можеш говорити, я можу говорити, але це ж питання до влади. І так ти ж влада. повір мені, якщо їм потрібно буде, вони забронюють де угодно, або навіть якщо ти там зараз доб'єшся до того, щоб там певна людина, давай там без персоналі пішла на фронт, буде служити десь в такому місці, де буде далі продовжувати виконувати свої обов'язки. Повір мені, я знаю багатьох, скажімо так, не багатьох, а деякі структури, де там в штаті і там піарники свої знаходяться, да, там, і вроді там поважна структура, а там цілі штати цивільних піарників, які там працюють на там керівника цієї структури. І це не одна така структура. Тому ну, зараз такі часи, коли всі намагаються захиститися своєю впізнаваністю або своїм піаром, або показати свою нереальну роботу, а там уявну роботу, яка вона є. Це є. І, звичайно, от з цим також потрібно боротися. Але, на жаль, ну там якось там керівники цих органів там офіційно призивають цих людей, створюють їм умови, і ті на них потім працюють. Вони в повній їх владі зараз знаходяться і роблять все, що вони скажуть.
Ну, ми це бачимо, коли це окремий напарник теж був мобілізований, і йому знайшли місце, напарник цього самого Петрова, йому знайшли місце тихесенько, щоб він. Дивись, зараз не про Петрова, наприклад, да, там, чи про Іванова. Я тобі скажу, що тут теж питання. От я, ну, якщо людина йде там в армію сама, і ми ж говоримо про рекрутинг, правильно? І ми не маємо підмінювати саме питання рекрутингу. Я часто бачу в нас там деякі навіть там депутати, які там ну, вважають себе великими військовими експертами, там питаюсь ну, очернить якихось людей, намагаються розповідати, що о, він там не напередку, а він там десь в іншому місці. І цим самим, я ж кажу, саме підловлюючи Служба в Збройних силах України. Погоджуюсь. поняття рекрутингу, коли з однієї сторони ми рекламою кажемо приходь, знаходь собі місце, кожному знайдеться місце. Ти приходиш, домовляєшся. От я хочу похвалити от Вадим Карпяк, який в 8-му армійському десантно-штурмовому корпусі пішов, він Так, чому повага? Почекай, вибач, будь ласка, ведучим був, і чому зараз повага? там знаходиться. Чому? Він молодець. Так, а до нього накидували йому, що він не в штурмах. А ще раз кажу, це питання якраз, що його туди взяли, і він туди пішов, і він займається саме популяризацією 8-го поважно, де командиром є пан генерал Волошин, заступником є, скажімо так, поважний полковник Павло з позивним Медвідь. Да, коли, скажімо, це поважна структура, треба про неї, щоб люди знали. Вони герої України, вони там козакували на Курщині, вони були на Донецькому напрямку, і вони воюють. Він прийшов і він показує, він каже іншим людям, які ще не вирішили, приходьте до нас, у нас класна сім'я, у нас десантно-штурмові війська, ми захищаємо країну. А хтось, намагаючи це перекрутити, починає черняти. Так от, повертаючись, я зараз без персоналій, якщо людина знайшла собі місце, нормальне. Якщо вона там корисна, я не маю нічого цього проти. Але якщо вона корисна, виконує завдання і приносить користь, а не просто ховається і відбуває своє місце, або взагалі перебуває в іншому місці і нічого не робить. Отут взагалі відповідь 100%, погоджуюсь на 100%, тому що тут головне, щоб користь була державі і Збройним силам України. Бо якщо людину просто притулили десь якесь озерце до якогось карася, щоб він там спокійно плавав, то ми всі розуміємо, що відбувається. А якщо, наприклад, як Карп'як, який на своєму місці або інше, дивись, я знаю велику кількість журналістів, які займаються просуванням іміджу бригад. І це добре, це повинен хтось робити. Але коли людину просто приховали десь там далеко, і він там захищає Україну десь в кусті в ресторані, це геть інше. Взагалі, це окрема історія. Тому тут погоджуюсь. Скажи мені, будь ласка, але от ми повернулися до війни і знову про перемовини. Досягнення перемир'я між США та Іраном дало шанс на прогрес у переговорному процесі щодо миру в Україні. Про це заявили в Москві 9 квітня. Майже після цього голова Офісу президента Кирило Буданов заявив, зараз ми в перемовному процесі до чогось дійдемо. Це буде або дуже гарний, або дуже поганий для нас варіант, але нема значення. Навіть коли б був дуже гарний для нас варіант, без єдності ми не можемо зробити будь-якого рішення. Ми зараз підіймемо знову до так званої тригерної події, яка буде вимагати від нас єдності. І от, на жаль, якщо цієї єдності не буде, може бути катастрофа. Я поговорив з деякими дипломатами європейськими, заступниками міністрів, з одним міністром, і вони мені підтвердили, а пан Буданов заявляє це і їм. Нам потрібно розуміти, як виходити. Про що йде мова? Що це за тригерна подія? Мова про нові переговори після масованих атак по російській нафтопереробній галузі? Які можуть бути результати, що пан Буданов почав отак готувати суспільство? Та слухай, ну ми так сприймаємо, постійно роблять якісь заяви, і що Кирило Олексійович перший раз зробив такі заяви. Ми бачили від нього вже багато заяв, в тому числі він підтримує, ну, по-перше, свій імідж, а по-друге, він підтримує ну, те, що він є в переговорному процесі, ну і, мабуть, морально-психологічний стан суспільства. Він як такий заспокійливий, да? Що от завтра ми переможемо, або завтра буде от якась фінішна історія. Тому я думаю, що ну, він сам не знає, що буде, але звичайно, що він там може прогнозувати. Десь у нього там є, скажімо, у нього навики ще головного управління розвідки, тому або знає більше, чим ми,
Але я скажу свою виключну точку зору. Звичайно, він там в процесі, і вони щось бачать, щось знають. Але я спілкуюсь з усіма ними, ну, практично з усіма, не з усіма. Я скажу, що я і тоді не вірив, і зараз мало вірю в переговорний процес, тому що для Росії переговорний процес, і я вважаю, можливо, це і є ця тригерна точка, це те, що віддайте нам свої території. І вони не подвигаються ні вправо, ні вліво. І коли основний момент, да, основне питання перемовин от стоїть отак, все інше не має ніякого значення. От просто немає. Як ви будете контролювати лінію зіткнення, яке буде перемир'я, скільки військ буде у вас, скільки у нас. Головне для них це забрати території, щоб потім піти далі. Ти ж, коли ми говоримо про перемир'я, от у нас було пасхальне вчора перемир'я, ну, декілька просто повідомлень було, де там одне, це росіяни вбили своїх же, да, яких наші випустили. Да, полонені, ти поясни, що вони полонені були у нас. Полонені були у нас, наші їх пустили там, я не знаю, чи відпустили, чи що вони там зробили, але факт в тому, що відпустили їх. Вони пішли по полю, росіяни їх самі вбили. По Херсону, наскільки я знаю, був нанесений удар там, і, звичайно, на багатьох напрямках були. Ну от це те перемир'я, на яке спроможні росіяни. Тому думати про те, що вони просто так зараз заберуть території, ні, я вже казав, подивіться на інші країни, подивіться на Чечню, подивіться на Абхазію, да? Подивіться на мінські домовленості, які були з ними підписані, а потім вони прийшли і найкривавішу війну зробили. Багато прикладів, що Росія не, скажімо так, не вибачає слабкості або ще чогось, що коли ти йдеш з нею на компроміс, вона приходить і знищує. Її треба довести до того, щоб вона йшла. І ще раз, я не закликаю до війни, я закликаю до трезвості, раціональності і реального сприйняття взагалі ситуації, яка нас оточує. От це все, до чого я закликаю. Тому, дивись, можуть перемовлятися, можуть там десь іноді перемовини для відволікання уваги використовуються, десь іноді просто поговорити. Але ж ми бачимо, скільки їх було, ні до чого вони не прийшли. Поки є основне питання. Росія відчуває ще сили в собі потрохи просуватись. Оскільки вона розуміє, що вона буде мати цю можливість, вона відмовлятись не буде. Путін, я думаю, володіє такою скривленою трохи ситуацією, думаючи, що він має повну ініціативу, що він там просувається і просто знищують наші вогневі рубежі, і завтра він буде захопить всю Донецьку область. Я думаю, що навряд чи йому хтось розповідає, що вони гинуть рекордними кількостями зараз на території України, маючи рекордно низькі темпи просування. Йому ж цього ніхто не говорить, але генерали бояться за свої погони. Тому, я думаю, він так і вважає. От коли він буде трошки розуміти ситуацію, коли в них вже починається, а більше почнеться історія про недобір, про нехвату резервів, я думаю, тоді вони вже будуть по-іншому говорити. Плюс, звичайно, ти правий, удари по економіці, удари по їх єдиному такому стабільному доходу – це прибутку, це нафтопереробна галузь, хімічні заводи. Ми робимо їм боляче. Робимо боляче, але зараз ще не час, як я бачу, ще не так боляче, коли б вони сіли і сказали, ну окей, давайте. Тут я погоджуюсь з тобою, бити треба більше, всі ресурси, можливості треба не тільки на НПЗ, логістичні вузли, переробні станції, залізнодорожні станції. Це треба робити, бо тільки через біль їх можна примусити серйозно ставитися до переговорів. Інше вони не сприймають. Але дивись, от я знову ж поговоривши з деякими дипломатами, в мене з'явилося запитання, яке я записав особисто і вирішив поставити його тобі. Бо президент каже, що ми будемо воювати. І його позиція, до речі, співпадає з загальною позицією переважної більшості політиків ЄС. Вони виграють час для себе і готуються до війни, і вони це не приховують, вони навіть це публічно кажуть. А Буданов заявляє, що варто шукати варіант закінчувати війну, і його теж позиція співпадає з позицією Трампа, якому війна заважає займатися бізнесом з Росією та виграти вибори. Здається, одна структура банкова, але дві думки. Чого можна досягнути при таких полярних позиціях? Як ти вважаєш? Ну, я не хочу це коментувати.
тому що я сподіваюся, вони сядуть, поговорять і зрозуміють, Але що вибач, вони ти теж не помітив? конкуренти, Ти а помітив? партнери. Ну, слухай, я ж Всі ж не сліпи, всі ж розуміють, я що тут, відбувається. кажуть, давно відпочиваю, да, тут в цьому всьому. Тому, звичайно, потрібно, щоб у нас була єдина позиція, але ми нещодавно заслуховували одного учасника перемовин, і він сказав чітко, у кого б які не були думки, і він сказав правильно. Я сподіваюся, що це відбувається на перемовинах. Він сказав так: які б у кого не були думки особисті, як хто би це там не піарив, не розповідав, на перемовини всі їдуть з конкретними настановами від президента, від Міністерства закордонних справ. Сказано правильно, я сподіваюся, що і робиться також правильно, і в кулуарах там немає ніяких інших домовленостей. Питання, які це перемовини, це вже інше, але питання, що всі на перемовинах мають бути в одній позиції, це в позиції державницькій, а не своїй особистій. А яка вона, це вже питання, звичайно, до президента, до Міністерства закордонних справ. Роман, дякую тобі, що ти сьогодні відповідаєш на ці запитання, хоча деякі, я бачу, вони доволі складні для всіх. Я тобі більше скажу, переважна більшість людей не просто не хоче на них відповідати, вони навіть бояться приходити до мене в ефір. Я двох слуг на цьому тижні кликав до себе. Ти не здивований. Так, я кликав двох слуг, кажу, давайте. Говорить, пообіцяй, що жодного питання не буде про президента, про Банкову. Я говорю, чекайте, а про що будемо говорити? Вони кажуть, ні. Після твоїх питань будуть питання до нас. Ми не хочемо. І я тобі це... Знаєш, я коли глядачам це пояснюю, вони кажуть, що там, чого боятися? Тут не боятися, тут важливо сформулювати, бо потім до тебе будуть претензії не тільки від Офіса, а й від деяких силових і правоохоронних структур. Ну і проблема, а ці проблеми нікому не потрібні. І все ж таки от Роман приходить і відповідає. Я тобі щиро дякую за те, що ти знаходиш час, можливості, даєш відповіді. Тримайся, друже, все буде Україна, ми переможемо. Па-па. Друзі, я дякую вам за те, що ви сьогодні дивилися цей ефір. Я дякую за те, що ви були активні, підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Ми заходимо в дуже складний період. Я кажу зразу, це буде період турбулентності. Я теж хочу вам пояснити деякі речі. У нас попереду дуже важкі перспективи. Якщо сказати, що влада вішає Лукшину на вуха, це не сказати нічого. І те, що я от сьогодні навів приклади з 50 мільярдами на ППО, те, що я навів приклади про брехню Зеленського, це все дрібниці. Питання в тому, що вони грають в свою гру, мета яких збереження своїх персональних інтересів. І тут знову фраза Грушевського про те, що, на жаль, Україною керують ті, кому Україна не потрібна, яка була, приписують йому, і кажуть, що їй більше ніж 100 років, вона актуальна і до сьогодні. Навіть якщо це не він сказав, але та людина, яка це сказала, а на Майдані це висіло саме з прізвищем Грушевський, так от ця людина, яка це сказала, права на 100%. На превеликий жаль. Єдине, що нам треба, щоб Україна вижила. А потім вже ми оцінимо, хто і що робив, як робив, чого досягнув, і які втрати та шкоду наніс Україні. Але це буде згодом. Сподіваюсь, ви це розумієте. Тому для того, щоб бути в курсі всіх подій, не забувайте все ж таки бути тверезомислячими, спокійними і пам'ятати, що головне – допомагати Збройним силам України. Бо це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна, а у України буде гідне майбутнє. Працюємо в цьому напрямку. І дякую, що ви активні, а не пасивні. Це дуже важливо. Па-па.